Майже 50 мільйонів гривень на суддівський комфорт. Такий кошторис майбутнього будинку правосуддя у Смілі, інформує сайт «Інфоміст». Аукціон по тендеру вже проведено, переможець очікує на укладення договору. Роботи планують розпочати у серпні. Приміщення побудують з нуля, оснастять комунікаціями та необхідним обладнанням. Туди хочуть придбати 12 гербів судді, стільки ж суддівських крісел та 4 кабіни для підсудних. Оздоблення фасаду планують завершити уже в травні прийдешнього року, а внутрішнє облаштування будівлі у листопаді 2019-го. Така коштовна основа потішить лише 4 суддів, за інформацією видання. Саме стільки представників Еміди нині числяться у Смілі. Переможцем аукціону стала фірма «Черкаси-залізобетонстрой» із пропозицією у 43 мільйони гривень. За понад 7 років із цією компанією в Україні укладено договорів на майже 234 мільйони гривень.